Сьогодні у нас тема уроку буде таланти. Ви знаєте, що таке таланти? Ну, мені здається, що таланти – це з народження, а протягом життя його людина розвиває в собі. Так. Але я вам зараз розкажу історичні дані, які нам говорять про те, що талантом були не тільки обдарованість людини, а в перекладі з грецькою це було означало ваги або вантаж. Так називалася міра ваги, якою вимірювалась певна продукція. Також талантами називалися гроші в античні часи. Нам розказує Біблія в Євангелії від Матвія про притчу про таланти, де господар давав своїм слугам таланти, оці грошові одиниці. В той час якраз найбільше використовувалося слово талант у тому, що це були гроші, якими куплялося все, обмінювалося все. І тільки з часом талантами стали вимірюватися особливі якості людини. Давайте поговоримо про притчу про таланти. Ви її пам'ятаєте? Ні. Тоді я вам нагадаю. Значить, є два місця, де про неї Ісус розказував. Це була Нагорна проповідь Ісусова, де Він розказував притчами, говорив людям, розказував приклади життя, якими ми маємо бути, бути християнами. Це Євангеліє від Матвія 25:14-30 і в Луки, глава 19 і вірш 11:28. Історія, вона така немаленька, я спробую вам в двох словах її розказати, але вдома ви прочитаєте кожен це місце для себе, подивитеся, наскільки так, ну, це цікаво, це дуже історія, читати Біблію, це історичні дані, дуже вам багато про що розказують, бо в наш час ми привикли от приймати таланти, що це дари, це обдарування від Бога, а колись це були грошові одиниці. Так ось, ця притча нам розказує про те, що один був багатий чоловік, який їхав у відрядження і дав певні кошти своїм слугам на, ну, можна сказати, на зберігання. Але цей багач, він любив завжди, він намагався в усьому заробити. І його слуги знали про це. Одному він дав 5 талантів, другому він дав, скільки талантів? Пам'ятаєте? 2 таланта. І одному дав 1 талант. Згадали? І уїхав. Через деякий час він повернувся. І спитав у своїх слуг за ці кошти, за ці таланти, які він їм роздав. Що вони з ними зробили? І той слуга, якому дали 5 талантів, що він зробив? Він їх використав і набув ще 5. І він накликав. Хазяїн, я їх використав, набув ще 5 і ось маєш 10. Він його похвалив, сказав, ти молодець. Спитав у другого, якому дав 2 таланти, той так само. Каже, я набув 2 таланти ще додатково. Тих 2 таланти, які ти мені дав, я їх використав і набув ще 2 таланти. Тож похвалив він його і спитав останнього слугу, якому дав 1 талант. А він сказав, хазяїн, я знаю, що ти дуже строгий, і я тебе дуже боявся, і я його зберіг, цей один талант, але я більш нічого не примножив і не здобув. І хазяїн сказав, що ти лінивий слуга, і я не хочу, щоб ти в мене працював, тому що я дав тобі його для того, щоб ти його зміг використати і примножити для мого багатства. Про що говорить нам ця притча, як ви думаєте? Потрібно розвивати свої таланти далі. Так. Ісус хотів цим показати, що кожному Бог дає таланти. Кожному. Дає Він таланти по-різному. Комусь більше талантів, хто може їх використати. Комусь дає чуть менше талантів, наскільки вони можуть використати. А ті, хто не використовують таланти, в них буде забрано і те, що вони мають. Тобто вони не будуть мати ніяких здібності, можливості. Можливо, це
ну, таланти тут йдуть про образ того, що ми можемо. Взагалі, які є таланти, як ви думаєте, от у людей, з якими, може, ви стикалися? Ну, співи, малювання. Музика, шити, переказки, да, послуги, це теж вміти стригти, вміти зачіски робити, бо хтось вміє одне робити, хтось інше. А ви знаєте, що до талантів відноситься написання віршів, смачно готувати. Тобто таланти настільки різноманітні, да, дуже різноманітні. Є такі таланти, наприклад, легко вміти заробляти гроші. Це теж талант. Є люди, які дійсно вміють, вони якось відчувають, куди вкласти гроші, де можна прибуток отримати. І вони вкладають гроші і отримують прибутки, які знають, можливо, я не знаю, яким чином, в них просто це є, дійсно, це талант. Є, це теж талант, правда? Це теж талант. Винаходити щось нове, придумувати щось нове, це теж, правда, таланти. Надихати людей, вміти, теж це талант. Піднімати настрій, так? Це може бути талантом? Це теж може бути талантом. Таланти дуже різноманітні, як ми побачили, так? Це може бути вплоть до того, що вміти не тільки готувати, співати, да? А, наприклад, розташовувати до себе людей. Також це теж є талант, бо є люди, які вміють спілкуватися, їм це дається легко, а які, ну так, спілкуються, але в них це не так, можливо, класно виходить. Взагалі, якби, коли ми можемо знати про таланти, що вони в нас є? Коли ми щось робимо і в нас це виходить. Правильно. Це може, ну, зазвичай батьки намагаються знайти таланти у дітей з дитинства, да, щоб їх мати, можливо, більше часу розвивати. Хоча є люди, які можуть довге життя не знати, що в них є талант. От такий наведу вам приклад. Людина мріяла стати хірургом, наприклад, лікарем, хай лікарем, будь-яким лікарем. А замість того стала перукарем. Як ви думаєте, вона при цьому мала якийсь талант і використала його в своєму житті? Так. А як? Що саме тоді могло бути в цієї людини талантом? І незалежно, ким вона стала, лікарем чи перукарем, вона могла його використати? Талант. Ну, людині, наприклад, щось подобається, і вона... Чому люди звертаються до лікарів? За допомогою. Щось здоров'я. Щось змінити, да, в житті. Покращити стан здоров'я, наприклад. Покращити настрій, вже так будемо казати. А перукар може це зробити, змінити? Покращити настрій, змінити зачіску. Іноді зміна зачіски чи чогось, кольору навіть волосся, да? У людини не тільки змінюється настрій, може навіть змінюватися життя. Тобто людина використала свій талант незалежно від того, чи вона стала лікарем, чи вона стала перукарем. В неї є талант, і вона його використовує в будь-якій сфері. Це теж дуже важливо, тому що іноді є такі певні таланти, які універсальні. Да? От нагадаю вам, наприклад, про нашу виставу, яка була знята нашою недільною школою, в якій ви приймали участь. Сподобалось вам? Так. Правда? На Пасху така була? Обов'язково! Дивіться, можливо, немає таких у всіх акторських здібностей, да? Таких, щоб аж. Коли ми її починали робити, але ми виявили багато здібностей, все-таки здібності є. Якщо ми не почнемо щось робити, ми ніколи не знаємо, що в нас є до того здібність, в нас є до того талант. І звісно, ми можемо це розвивати, готуватися на Пасху, ми можемо це вже не розвивати, але це класно, коли Господь дає кожному з нас таланти для того, щоб прославляти Його ім'я, для того, щоб служити Йому. Якими ми талантами можемо послужити один до одного, один для одного? Допомогою, співчуттям. Тобто дуже добре, дуже класно.
коли Бог дає нам кожному таланти, які ми можемо використовувати для того, щоб прославляти Бога і служити один одному. Але є такий, ну, зазвичай багато людей, які, знаходячи в собі таланти, вони їх розвивають і використовують їх для прославлення себе, для того, щоб звеличити себе. Це дуже, ну, для Господа образливо, коли, наприклад, ну, такі приклади, от музиканти, да, які добре навчились грати, які навчилися співати, вони йдуть в світ, вони йдуть співають, вони стають успішними, вони стають відомими. Це класно. Це Бог дає талант не тільки для того, щоб ми тільки Бога прославляли, Бог дає таланти для того, щоб ми розвивалися, щоб ми не стояли на місці, щоб ми мали можливість іти, ну, більшу кількість людей і нести Євангелія людям, Євангелія в світ. Але люди зачасту, от, коли стають відомими, в них з'являється, як кажуть, дзіркова хвороба, і вони, да, зазнаються і забувають за те, хто їм подарував цей талант. Тому я хочу, щоб ви, вступаючи в доросле життя, не забували за те, що Бог вам дав таланти, і щоб ці таланти використовувати не тільки для того, щоб самому розвиватися, а щоб все-таки цими талантами прославляти Бога. Окей? Окей. А давайте поговоримо, які у вас є таланти. Є талант до музики. Я люблю танцювати, співати, грати на інструментах і прославляти Бога. Я граю на фортепіано, люблю співати, танцювати, хожу на театральне, люблю волейбол. Я дуже вдячна Богу за те, що Він дав мені такі дари. У мене таланти танцювати. У вільний час я завжди танцюю, або придумую танці, або повторяю, наприклад, з Ютубу. Ще мені дуже легко дається учоба. Коли я хожу в школу і мені непонятна якась тема, я приходжу додому і сама все собі пояснює. Я вмію співати і люблю танцювати. І ще я вмію грати на фортепіано і на бандурі. Це мої таланти. У мене є талант до музики, труби та бас-гітари. Нещодавно я зміг прославити Бога у Ківерцівській церкві на Підлітковому. У мене є талант танцювати. Нещодавно мені відкрили талант артиста. Я приймав участь у різдвяній виставі. Ви бачите, якими цікавими і різноманітними талантами вас наділив Бог. Наш урок підходить до кінця. Я надіюся, що кожен з вас буде мати можливість прославляти ще не один раз Господа і послужити своїми талантами іншим. Всім па-па! Па-па! Підписуйтесь на наш канал і дивіться наші онлайн-уроки. А ще на сьогодні є іменинниця Поліна, яку ми зараз будемо вітати і пити кока-колу і їсти тортик. Привітаємо, Поліна! Поліночка, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі, щоб Господь завжди оберігав тебе і благословляв, щоб все твоє життя ти мала можливість досягати певних результатів і щоб ти завжди була здорова і щаслива. Дякую.